Андрій Буторін, наш земляк, мультиінструменталіст, людина, яка завжди відкрита, щира, відверта і яка завжди може чимось здивувати. Я так, маю на увазі, вітаємо, звичайно, Андрію. У музичному настрій? Плані. Все добре? Все добре, так. Да. Ну, що будемо грати сьогодні? Я навіть не знаю, але так я думаю, що Джордж Майкла «Careless Whispers». Джордж Майкл і Андрій Буторін в прямому ефірі. Thank you.
Андрій Буторін під цю прекрасну музику. Я бачила, як танцюють люди, як хлопці цілують дівчат і роблять пропозиції. Для того, мабуть, музика існує. Андрію, щиро дякуємо тобі за участь в нашому проєкті в виїзній студії.